Сімнадцята година, час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман», 27 лютого, 1461 день анексії Криму. Студія Ескандер Маметов. 4 роки тому, у ніч проти 27 лютого, 4:45 ранку, до Ради міністрів і Верховної Ради Криму у Сімферополі увірвалися озброєні люди у касках і бронежилетах. Російські спецпризначенці захопили Кримський Радмін та парламент. Над будівлями вивісили російські триколори. Вже по обіді до будівлі парламенту окупанти примусово привезли депутатів Верховної Ради Криму. На засіданні відсторонили голову Ради міністрів Криму Анатолія Могильова. На його місце одразу ж призначили кремлівську маріонетку, лідера Руського єдинства Сергія Аксьонова. Та проголосували за проведення так званого референдуму. Голосування фактично відбувалося під прицілом озброєних спецпризначенців. Здания Верховного Совета Крыма и Совмина Крыма были захвачены неизвестными. Мои переговоры с ними ни к чему не привели. Находящиеся там люди сказали о том, что они не уполномочены вести переговоры. Два КАМАЗа. Они разгружались. Они тихонечко раз. Оружие. Как оружие? Мешки. Автоматы, пистолеты. Ходят так же, как обычно, как всегда ходили. Верховный Совет Крыма прошли члены Президиума Верховного Совета Крыма для обсуждения ситуации. Все те, кто туда пойдет, они не просто идут на сговор с террористами, они добровольно принимают решение для того, чтобы принимать решения под дулом автоматов. Всем спасибо за работу и поддержку. Честь имею. Слухання у так званій справі 26 лютого перенесли на 2 березня через те, що не прийшов один з адвокатів. Минулого тижня судді почали повторно вивчати процесуальні документи. Адвокати певні, у так званого слідства немає доказів участі підсудних у заворушеннях. Мустафу Тагримеджелі, Асанова, Арсена Юнусова, Ескандера Кантемірова та Ескандера Мірвалієва окупанти звинувачують у сутичках 4-річної давнини під Верховною Радою Криму. Тоді понад 10 тисяч кримських татар вийшли на мітинг, аби підтримати територіальну цілісність України. Зараз Асанов і Тагримеджі перебувають під домашнім арештом. Сегодня, к сожалению, опять отложили судебное заседание по так называемому делу 26 февраля. В связи с тем, что один из защитников, Тимошевский, это защитник Арсена Юнусова, не смог явиться в судебное заседание в связи с тем, что участвует в другом заседании. Следующее судебное заседание у нас назначено на 2 марта 10 часов. Надеюсь, все явятся.
Національна поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Хуліганство» після сьогоднішніх сутичок біля Верховної Ради України. Затримано 9 мітингувальників. Уранці все почалося із конфлікту між мешканцями наметового містечка, що вже кілька місяців стоїть біля парламенту, і поліцейськими. Протестувальники вимагали від народних депутатів ухвалення змін до виборчого законодавства, закону про імпічмент та створення антикорупційного суду. Мітингувальники виклали перед кордоном силовиків шини і хотіли їх запалити. Правоохоронці намагалися завадити. Далі в хід пішли сльозогінний газ, вибухові пакети та палиці. З обох боків є потерпілі. Під час сутичок було пошкоджено камеру знімальної групи АТР. Відомостей, які я зібрав від поліції, все почалося з того, що спровоковані політиками мітингувальники чи протестанти, як їх назвати, чи мешканці цього наметового табору хотіли вдатися до протиправних дій, зокрема до підпалювання шин. Поліція цьому перешкоджала, і Нацгвардія. Перешкоджання поліції Нацгвардії цьому їхньому наміру спричинило до використання ними заборонених предметів, до кидання каміння, а також пляшок. Пляшок, до речі, запалювальної суміші. Слідчо-оперативна група працює на вулиці, всі ці докази будуть вивчені і вилучені, і проведені всі необхідні слідчі дії, щоб чітко встановити і розслідувати кримінальне провадження, яке буде зареєстровано, невідомо зараз, за статтею 296 хуліганства. Сутички під Радою у парламенті назвали провокацією. Однак, хто саме їх організував, думки народних обранців розділилися. Люди просто вийшли висловити свою позицію без партій. Взагалі вийшли і сказали, нам надоїло так жити. У відповідь вони отримали просто-напросто жорстокість сторони правоохоронної системи. За Конституцію мирно збиратися, пікетувати Верховну Раду, будь-який орган Верховної Ради. Але якщо ви за гроші виконуєте замовлення людей, в тому числі не виключено, що за рахунок Російської Федерації, то це є злочин. І за злочин прийдеться відповідати. Вже цієї весни на адмінмежі з окупованим Кримом поряд з прикордонниками почнуть патрулювання спецпідрозділи патрульної поліції Криму та Севастополя. Їх задача – розслідування кримінальних проваджень, опитування і захист інтересів громадян. Ми будемо прямо комунікувати, працювати з всіма громадянами, які пересікають адмінкордон той чи інший бік, надавати поліцейські послуги у всьому спектрі. Ми збільшили присутність працівників кримінальної поліції. Держдеп США вимагає від російської влади негайно покарати винних у смерті Бориса Нємцова. Цього ж сьогодні вимагали і російські опозиціонери. У Києві вони зібрали прес-конференцію, де висловили свої припущення щодо причин вбивства Бориса Нємцова. В російській опозиції упевнені, замовник близький до Кремля. Я думаю, что это один из руководителей администрации президента Путина. Изначальный план был, как тоже сегодня говорилось, в ходе пресс-конференции повесить это убийство на Украину для того, чтобы использовать для выделения новых бюджетов на войну, для того, чтобы переделить власть. Было объяснено очень странно отсутствие записей с видеокамер. Выстрелы просто не могли по техническим характеристикам за то время, пока убийца мог стрелять, они не могли 6 выстрелов, он не мог произвести за это время. Опозиційного політика Бориса Нємцова застрелили в Москві рівно 3 роки тому, 27 лютого. Так зване слідство виявило 5 виконавців. Їм винесли вироки від 11 до 20 років ув'язнення. Замовником та організатором вбивства назвали Руслана Мухуддінова, колишнього офіцера батальйону «Північ». Звинувачення йому пред'явили заочно, вже 3 роки він у розшуку. У Сирійській Гуті, попри оголошене перемир'я, лунили постріли. Гуманітарну тишу ще напередодні анонсувала російська сторона. Триватиме вона щодня до 14-ї години. Це дозволить цивільним залишати район, який останнім часом жорстко бомбардують сирійські урядові сили. Через недотримання тиші поки невідомо, чи зможе до регіонів, де точаться запеклі бої, прибути гуманітарна допомога. Радбез ООН тим часом вимагає негайно розпочати 30-денне перемир'я, бо ж за час 7-денних бомбардувань Східної Гути загинуло 5000 цивільних.
Синоптики прогнозують погіршення погодних умов у південних та східних областях України. Подекуди мороз сягатиме мінус 27 градусів. Сильні снігопади вже сьогодні накрили Кіровоградську, Дніпропетровську, Полтавську, Одеську, Миколаївську, Херсонську, Запорізьку та Донецьку області. Сніжитиме і завтра, а на дорогах прогнозують ожеледицю. Перший день весни також буде морозяним та сніжним. Дуже сильний сніг і хуртовини синоптики обіцяють південним, східним та центральним областям України. Це всі новини на цю годину. Не пропустіть наступний випуск з Заман кримсько-татарською. Зараз на етері програма «Бугунь». Залишайтеся з нами.